Що сказано в меморандумі? За що Україна зараз отримала черговий транш з МВФу? За те, що в наступному опалювальному сезоні наше населення повинно купувати по ринкових цінах, як вони кажуть. Ну, окрема річ, що це таке ринкові ціни, і чому ми за власний газ власного видобутку, власної української національної компанії повинні сплачувати ринкову ціну. Соромно. Беручи кредити у МВФ, уряд України зобов'язується провести ряд реформ, зокрема в енергетичному секторі. Загальна мета – збалансувати українську економіку та забезпечити її стабільне зростання. Власного газу не вистачає на потреби населення, тому частину газу ми імпортуємо. А отже, тариф має встановлюватися за імпортним паритетом, аби на ринку не було зловживань. Про ці зміни говорять щонайменше з 2015 року, а ринок газу для населення – запрацював ще у серпні 2020-го. Усе ще замало часу, щоб розібратися. Соромно. З 14-го року Україна брала газ у Російської Федерації. І все, що було сказано про те, що Україна не бере російський газ, це було великим кримінальним обманом. Соромно. Ні, Україна вже сьомий рік не імпортує газ із Росії. Ми імпортуємо газ лише з Європи. Росія продавала нам газ по нібито зниженій ціні в обмін на політичні поступки. Наприклад, знижка на газ в обмін на розміщення Чорноморського флоту, який пізніше допоміг швидше та легше окупувати Крим. Європа продає газ за прозорими правилами та ринковими цінами. Юлія Володимирівна, соромно. Без взаємовідносин нормальних з Донбасом, восстановлением, без восстановления отношений с Белоруссией и Россией Украина экономически никогда не вытянет. Потому что те партнеры, их партнеры той власти, которые заявляют, что они будут поддерживать, они лишь дают копейки, ну, чтобы не было дефолта. Если бы они хотели реально помочь, чтобы Украина развивалась технологически, там, новые заводы строились, новое оборудование, производство, они бы вкладывали сюда деньги реальные, они не вкладывают сюда ничего. Соромно. Наші партнери дають нам гроші не для попередження дефолту, а щоб наша країна розвивалася, впроваджувала реформи і поступово інтегрувалася у європейський простір. Росія – країна-агресорка, а Білорусь – країна-сателіт Росії. Відновлювати стосунки із такими сусідами щонайменше недоречно. Та й загалом дивно, що на восьмому році війни треба нагадувати, чому ми не можемо дружити з Росією. Соромно. Они платили за то, голосовали за то, чтобы пришла власть, которая договорится с Россией, обеспечит мир, обеспечит снижение тарифов, обеспечит повышение уровня жизни. Потому что у всех украинцев, как и у всех людей в мире, одна жизнь. И большинство из них, кроме самых упоротых нациков, не собираются эту жизнь отдавать тому, чтобы бороться бесконечно с ранку до ночи с Россией. Соромно. Ми справді зранку до ночі боремося з Росією, бо саме так і йде війна з країною, яка напала на Україну та окупувала наші території. І це нормально – захищати свою країну від агресора на всіх фронтах, як інформаційному чи економічному, так і на сході України. А от упоротих нациків чомусь бачать лише депутати ОПЗЖ та інші російські пропагандисти. Соромно. Фактично нашу країну на сьогоднішній день паралельно, чтобы уничтожить мораль и уничтожить интеллигенцию, пропитывают чуждыми нам идеологическими такими системами, как фашизм, ЛГБТ-сообщество. Соромно. По-перше, пропаганда нацизму взагалі заборонена в Україні. По-друге, ЛГБТ-спільнота не є ідеологічною системою. Це група сексуальних та гендерних меншин, яких у багатьох країнах системно дискримінують за особисте життя, яке взагалі не має стосуватися інших. Захист вразливих груп населення – це нормальна практика розвинених країн. І це точно не фашизм. А чужою, точніше російською ідеологією нашу країну насичують ось такі, як Ілля Кива. Соромно.